Серця всіх нас. Може, якраз він десь так бачив серця багатьох людей, багатьох тисяч людей, що вони все ж таки чисті. І тому він є присутній в нашому народі. Він не дає нам пасти в розпуку, хоч нас цей ворог пхає туди, застрашуючи, обстрілюючи, нищачи. Господь не дає нам програти і хоче, щоб ми якнайбільше довіряючи йому, покладаючи на нього своє життя, отримали перемогу від нього. Ми бачимо, що самі ми не здатні до перемоги. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і проси нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям наш, і не веди нас у Mm-hmm.